Якісні бронежилети, каски – це найнеобхідніше зараз військовим на Сході. Автомайдан Тернопіль шукає засоби захисту, необхідне обладнання, форму в різних областях України та за кордоном. Усю необхідну допомогу тернопільські автомайданівці самі возять на Схід. Вони тримають прямий зв'язок з військовими і знають, чого вони потребують. Може, якісь саперські лопати потрібно, є якийсь підприємець, який готовий надати ці кошти, щоб або сам закупити і привезти. Тобто таким механізмом простіше працювати. Воно тоді безпосередньо попадає їм в руки. Ми привезли, дали одяг, дали ботинки, дали там ще щось. Хлопці зразу вділися, і вони не їздять через Київ, через 10 руки. Дали 100 комплектів, приїхало 20 комплектів. Тобто ви розумієте. Люди, які хочуть долучитися та допомогти військовим, можуть звертатися в штаб Автомайдану Тернопіль в Український дім «Перемога». Там розкажуть, що необхідне військовим, де можна купити дешевше, і дадуть рахунок, куди можна перераховувати гроші. Ці гроші не будуть залежуватися на міністерських рахунках, кажуть автомайданівці. За них одразу ж купляють і доставляють усе необхідне на Схід. Ну, якщо, кажу, людина хоче там долучитися до цього, хай прийдуть в «Перемогу» в наш штаб, хлопці проконсультують, дадуть номер телефону, дадуть номер рахунку, зв'яжуть з людиною, яка відповідає за це. Ми маємо зі всіма військовими зв'язок, ми тримаємо постійно контроль, що потрібно, нагальна якась потреба. Там. От сьогодні, вчора там були, подзвонили чи позавчора, потрібні їм мішки поліетиленові, щоб барикаду строїти. Ми поїхали, зразу знайшли там якісь мішки, ще там щось отаке. От. Тобто нема такого, що стабільно. Стабільно, я кажу, стабільно це потрібні бронежилети, там, ну, прибори нічного бачення, але один прибор нічного бачення коштує 16 тисяч євро. Тобто його собі ніякий підприємець не дозволить купити, хіба скинуться і куплять. От. Але в таких важливих речах, як бронежилети, то люди можуть долучитися, тому що він є від 3 тисяч гривень до, по-моєму, до 5,5. Автомайданівці просять людей не нести харчі, які швидко псуються, можна приносити крупи, консерви. Також в автомайдані Тернопіль звертається до підприємців. Якщо у вас просять про допомогу військовим і представляються автомайданом, перевірте документи цих людей, бо були вже неодноразові випадки шахрайства. У нас є листки, бланки, має бути печатка, має бути підпис, лист звернення, пронумерований, дата і так далі. Тобто є фірмові бланки. Ніколи не давайте нікому нічого в руки, тому що ми вже дуже багато разів звертаємося до базарників, підприємців з ринку нашого тернопільського, і вже нам говорять, що там дали 400 літрів бензину непонятно кому. 400 літрів – це дуже великі гроші. Ми за цим бензином можемо самі на Схід з'їздити. Є в нас автомайдан.ua сайт. Якщо є нагальна потреба, зайдіть туди. Там є всі номера телефонів. Якщо до вас прийшли, можете навіть зателефонувати. Штабний номер працює цілодобово. Є мій номер. Власник, там теж на сайт. Звертайтеся, я підкажу, якщо це моя людина прийшла до вас, то тоді дати допомогу. Тому що ми не так часто звертаємось тільки до тих підприємців, які реально щось можуть нам допомогти. Ми не ходимо до всіх підряд. Самооборона Майдану допомагає тернопільським батальйонам, територіальної оборони та спецпризначення Тернопіль. Зокрема, вже закупили півсотні бронежилетів, 60 комплектів форми, спальні мішки, каремати. Долучаються до допомоги також українці за кордону, з Італії, Канади, присилають медикаменти, гроші. Допомогти військовим можуть і тернополяни. Допомогти можна різними способами, зокрема, по місту Тернополю, по закладах є розставлені скриньки. Їхнє число є не дуже великим, тому бажано було б звертатися, зокрема, в штаб самооборони, який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 1, і телефонувати на телефон гарячої лінії, який можна побачити або на цих скриньках, або на афішах, які розміщені на тумбах міста. Телефон гарячої лінії такий – 068-705-88-04. Тобто телефон знаходиться в координатора цієї акції, його звати Роман. От, з яким вже можна конкретно поговорити, що зараз хлопцям потрібно, як можна допомогти. В автомайдані Тернопіль та самообороні Майдану просять допомогти військовим, бо хто знає, чи завтра ця допомога не знадобиться вашим рідним.